Білі ведмеді – найбільші сухопутні хижаки на планеті. А ще вони занесені до Червоної книги. Вчені вважають, що білі ведмеді можуть зникнути до 2025 року, ставши першою великою жертвою глобального потепління. Та жителі архіпелагу Нова Земля вченим не вірять. Тут ввели надзвичайний стан через масове нашестя білих ведмедів на територію місцевих селищ. Тварини зовсім не бояться людей. Сміливо вештаються населеним пунктом та заходять у під'їзди будинків. Ведмедям нічого не загрожує, бо відстрілювати їх заборонено. Постраждалих серед місцевих мешканців немає. Та люди все одно бояться виходити з дому. Білі ведмеді – справжні господарі архіпелагу.